Було собі село на Сумщині. Люди жили там, горя не знали. Аж якось з сусіднього царства недогосударства прибули туди 4 танка з прапорцями-триколорами. Повилазили з цих танків орки, з двох злили паливо і поїхали кудись. А народ в цьому селі жив, бив видющий і на все тямущий. Познімали вони ці гнусні прапори, стромили українські і чорнули по хатах. Сидять, чекають. Аж тут повернулися інші 2 танки. Побачили українські прапори, перелякалися і розстріляли їх. Під'їхали ближче, зрозуміли, що то були свої, розстроїлися. Місцеві давляться з усміху тихенько. 2 танки, що лишилися на ходу, поїхали село об'їжджати, бо загубилися. А там міст для легкових автівок. Заїжджає один танк і обвалюється міст. Танк клює носом в річку та й потонув весь з екіпажем. Місцеві вже вголос регочуть. Лишився один танк. Їздив-їздив, знайшов рів і перевернувся там. Виліз екіпаж, штовхав-штовхав, так і лишили той танк там валятися і пішли собі. Ось так село на Сумщині з 2 лише прапорами України перемогли 4 танки російських окупантів.